Милостивий Господи, щасливі ті, що їх дорога бездоганна, що ходять за Господнім законом. Щасливі ті, що Його свідоцтво пильнують, шукають Його всім серцем. Вони не чинять беззаконня, вони Його путями ходять. О, якби мої дороги були певні, щоб зберігати Твої установи, тоді я б не осоромився, вважаючи на всі Твої веління. Я буду щирим серцем Тобі дякувати, навчаючись Твоїх присудів справедливих. Я берегтиму Твої установи, не покидай мене зовсім. Я в моєму серці сховав Твоє слово, щоб не згрішити проти Тебе. Благословенний єси, о Господи, навчи мене установ Твоїх. Милість Твоя, о Господи, велика, живи мене, як звик єси робити. Глянь, як я заповіді Твої люблю. Господи, живи мене за Твоїм милосердям. Радію Твоїм словом, неначе той, хто знайшов велику здобич. Надіюсь на Твоє спасіння, Господи, велінь Твоїх шукаю. Душа моя свідоцтва Твої пильнує і любить їх вельми. Пильную заповіді Твої і свідоцтва Твої, бо всі мої дороги перед Тобою. Нехай моє благання, Господи, до Тебе дійде. Дай мені розум за Твоїм словом. Нехай моя молитва прийде перед Тебе. Визволь мене за Твоїм словом. Нехай мої уста хвалу возносять, бо Ти мене Твоїх установ навчаєш. Я прагну, Господи, Твого спасіння. Закон Твій – моя відрада. Нехай моя душа живе і Тебе хвалить, і Твої присуди нехай мені допоможуть. Блукаю, мов вівця, що заблудила. Шукай слугу Твого, бо я велінь Твоїх не забуваю. У милосерді Твоєму споглянь на нас грішних. Дай розуміння Твого слова, і якими задумами знаєш. Спаси нас, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. З послання до римлян святого апостола Павла. Браття, як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми численні, однак одне тіло в Христі, кожен один одному члену. Радуйтеся з тими, що радуються, плачте з тими, що плачуть. Між собою будьте однієї думки – про високе не мудруйте, але до скромного схиляйтеся, не вважайте себе за мудрих. Нікому злом за зло не віддавайте. Дбайте перед усіма людьми про добро. Коли можливо, оскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Самих себе не відомщайте, любі, але дайте місце гніву Божому. Написано бо: «Мені належить помста, я відплачу, каже Господь. Але коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли він має спрагу, напій його, бо, роблячи так, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром». В цій частині послання до римлян апостол Павло неначе залишає, переходить до моральної частини, тобто до етики, що є християнською етикою, християнською поведінкою, як, з чого вона народжується. Попередніми днями ми роздумували більш над догматичною частиною листа, над богословською, де апостол Павло роздумує про гріх, про Новий Завіт, про Старий Завіт, про обрізання, необрізання, про закон благодаті, закон тіла. Сьогодні ми розпочинаємо, власне, цю другу частину листа до римлян, який розповідає вже самій спільноті християн, якою має бути поведінка. Ця внутрішня і назовні. Тобто, якою б мало бути життя християнина на щодень, життя у спільноті, але також особисте життя. Насамперед, апостол Павло показує необхідність одні одних, представляючи тіло, яке складається з різних членів. І всі є необхідні, тому що всі одночасно працюють. Якщо дошкуляє хоча б якийсь член нашого тіла, ми вдаємося до лікаря, або тоді не можемо виконувати певну роботу. Тобто ми всі є одні одному необхідні. Тому апостол Павло показує спільноту, церкву, як ті, які є необхідні одні для одного. Тому, коли молимося спільно «Отче наш», тим більше виражаємо Богові, як Його діти, цю необхідність бути разом,
потребую тих, хто є поруч у мене, навіть якщо не знаю їхнього імені. Тому що завдяки їхній молитві можу йти, можу далі виконувати моє покликання. Те, що апостол Павло звертає, на що звертає увагу, напевно, зі спостереження спільноти, запрошую, щоб всі мали одну думку. Тобто були однодумними, щоб, якщо виконують добро, те, що ми чуємо, виконують добро, щоб це добро виконувати спільно, щоб спільно причинитися, власне, це єдність, як знак Божої, як знак церкви, як знак спільноти, єдність, як знак того, що Христос справді витає між нами, а ми його слухаємо. Тому апостол Павло відразу каже, не вдаватися до великих якихось роздумувань, але схилятися до того, що веде до єдності. Єдність не будується великими роздумами філософськими, але будується звичайною щоденною послугою, щоденною працею. Так як в родині, коли бачимо, коли родина є єдина, коли всі, хто є членами цієї родини, один одному допомагають, починаючи від найскромніших і найпокірнішої праці. Каже, бути разом з тими, хто радіє, разом з тими, хто плаче. Тобто не бути, як те, що говорив Христос, власне, розпізнаючи знаки, та генерація, яка коли мала радіти, плакали, коли мали танцювати, сумували. Власне, бути поруч один одного. Каже, майте ті самі думки. Не відплачуйте ніколи злом на зло. Тобто не дозвольте, відплачуючи злом на зло, означає, що ми вже дали себе перемогти, зло нас перемогло. І ми відплачуємо не тим, чим чого навчилися від Христа, а відплачуємося тим самим, тим злом, яке ми отримали. Тому ми більше не наче перестаємо бути Христовими. Дбайте про добро. Власне, це благо, яке в церкві так ми часто чуємо. Дбати про спільне благо. Дбати більше про те, що нас єднає для спільного блага, аніж за якісь власні особисті інтереси. Розуміє також апостол Павло, навіть зі свого досвіду, що їй важко з усіма бути в мирі. Але каже, прикладіть всі зусилля для того, щоб бути в мирі. І ніколи не мстіться. Тобто тим, хто... Бо кривдники є. Але той, хто кривдить, не мститися тим, хто кривдить. Залишити це Богові. І це означає перемогти зло добром. Добром, яке отримує від Бога. Господи Ісусе, Ти в усьому нам залишив приклад. Ти показав, яким має бути дитина Божа. Ти нас вчинив дітьми Божими. Допоможи нам, Ісусе, бути гідними цього покликання. Допоможи нам, коли нас скривдили, дивлячись на наші рани і вдивляючись в Твої рани, не мститися, не ранити злом на зло, але віддячуватись добром, показуючи Тобі рани і вставляючи наші рани в Твої рани. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.